Унікальний крок у навчанні операторів БПЛА. Міністерство оборони України сертифікувало першу приватну школу операторів дронів – Київську Global Drone Academy. Навчання в цій академії дає випускникам можливість отримати військово-облікову спеціальність і доєднатися до армії. Ця ініціатива є частиною експериментального проєкту з сертифікації, схваленого Кабміном, і має на меті підвищити рівень підготовки фахівців у сфері безпілотної авіації. І більше про роботу дронів, ударних, розвідувальних, розпитаю гості нашої студії. Сьогодні це оператор ударних БПЛА 79-ї окремої десантно-штурмової бригади на позивний «Магніт» та Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікації 79-ї бригади. Я вас вітаю в студії, панове, слава Україні! Героям слава! І одразу до вас перше питання. Курахівський напрямок щодня атакують росіяни. Так розумію, за останні кілька днів, ще тиждень не закінчився. З вашим побратимом Орестом Дрималовським спілкувалися, і він казав, що після того атаки механізованої, де було 30 одиниць, була ще одна так само багаточисельна. Колонами йшли росіяни. За ці два дні що ще сталося? Вчора знову була велика механізована атака. Ворог задіяв 33 одиниці техніки броньованої, з них 6 танків, 27 бойових броньованих машин. Таврійським десантникам вдалося знищити 11 бойових броньованих машин, 3 танки. І також була пошкоджена бойова машина підтримки танків «Термінатор». Це дуже рідкісна машина, так, знищити не вдалося, але вона була пошкоджена. Також пошкоджений був ще танк і 3 ББМ. Було знищено 36 окупантів, 37 зазнали поранень різної тяжкості. Тобто ви бачите, наскільки масовано окупанти рвуться, хочуть прорвати оборону таврійських десантників в селищі, в районі села Касятинівка, те, що на Донеччині, але їм це не вдається. Тобто селище Касятинівка не захвачене ворогом, тобто там продовжують стояти таврійські десантники. От щойно наші глядачі почули про ваші регулярні успіхи, як вам вдається, а за рахунок чого вдається, ви зараз нам розкажете, бо ми оголошуємо збір на екрані. Шановні українці, ви бачите QR-код, це на обладнання, я так розумію, на озброєння, яке дозволяє тримати оборону і не підпускати ворога, і нищити 11, 3 танки чергові, так? 11 бойових машин. Пане Магніт, буду так до вас звертатися. На що саме? Я так розумію, на дрони? Так, на даний момент в студії в нас дрони «Камікадзе», якими саме, за допомогою яких саме і було зупинено ці штурми. Вони ефективні, вони добре працюють в парі з розвіддронами, на які в нас саме йде збір. Це «Мавіки», як днівні «Мавіки», так і нічні «Мавіки». Це наші очі, це наша можливість заздалегідь виявити ворога і нанести йому вчасно вогневе ураження. Скільки коштують такі дрони? Дрони залежать від їхньої модифікації. Нічні дрони будуть коштувати дорожче, днівні дрони будуть коштувати трошки дешевше. Але зазвичай це від 400 до 700-800 доларів. Я чому питаю? Тому що, а скільки коштує танк російський? Дивлячись, яка модифікація. Тобто йдеться про мільйони, я так розумію. Дуже великі гроші. Тобто на один танк може уйти від 3-4 таких дронів. І, ну, чесно кажучи, це буде набагато ефективніше, ніж витратити людей. Як ви боретеся з тим, що вони почали ставити реби на танки? Як це взагалі, що це за обладнання в них, як вони його застосовують? Ну, як я завжди говорив і буду говорити, Росія – це одна із найсильніших країн, яка використовує реб. Вона дуже багато в нього вкладає, дуже багато там різних технологій. Але в нас є чудові інженери, які намагаються обійти їх, намагаються перейти на інші частоти і роблять все можливе, що в їхніх силах. Можете розказати, як відбувалася одна з останніх атак, оце механізований наступ? Скільки колон йшло? Як вони взагалі? От в них типова тактика. Вони якоюсь колоною намагаються відвернути увагу, інші заходять. Як це відбувається? Вони завжди йдуть декількома колонами, завжди можуть дійти до певного пункту, розвернутися. Цим самим вони виявляють наші засоби ураження та намагаються їх знесилити. Тобто, то часті штурми, люди втомлюються, техніка може вийти з ладу в будь-який момент. Вони цим намагаються користуватися. 2-3 колони в них йде як приманки, 4-5 колона може піти вже на самі передові позиції. Таким чином вони, ну, саме на нашому напрямку вони намагаються так пробиватися. Скажіть, а от я так розумію, основне озброєння нині дрони, чи все ж таки артилерія теж задіяна? Як вони взаємодіють? Артилерія виконує дуже великий обсяг роботи.
Тобто дрони – це великий відсоток враження техніки, але артилерія, противотанкісти, мінні загородження – це також дуже великий обсяг роботи. Тобто дистанційне мінування дуже добре себе показує, тому що можна замінувати там далеко на підступ до наших позицій. Тобто відбиття цих штурмів – це не лише дрони, щоб люди розуміли. Це комплексна робота всіх сил і засобів, які є в військовій частині. Це артилерія, ударні дрони, розвідувальні дрони, мавіки зі скидами, типу крило дрони, розрахунки ПТРК, це комплекс, все в комплексі. Якщо будуть одні дрони і нічого не буде, то ми там довго так не зможемо вистояти. Тобто це комплексна робота всіх ланок. Пане Магніт, от зараз було відео, і там боєприпаси застосовувалися, я так розумію, з дрону. Розкажіть, що це? Наскільки це ефективна така практика? Це постійно використовується, тобто під кожну техніку, під кожну ситуацію завжди використовується свій боєприпас. Наприклад, щоб знищити танк, ми цепляємо кумулятивні боєприпаси, ті ж самі ПТАБи, ті ж самі постріли з-під РПГ. Наші інженери їх перероблюють під наші потреби, під те, щоб вони могли дистанційно вибухати при ураженні об техніку. Для піхоти ми використовуємо уламкові боєприпаси або ж ті ж самі фугасні боєприпаси, які також можемо детонувати або в повітрі, або при контакті об землю. Це ваші винаходи, можна сказати, ця креативність військова, про яку навіть в статуті прописано? Мені здається, що... Чи ви десь вивчали це? Наші інженери, вони все це вивчають. Береться стандартний боєприпас, вивчається вся його номенклатура, щоб зрозуміти, як він працює, як його збирали, для того, щоб зрозуміти, як його розібрати, переробити під наші потреби. У нас, як інженери по зброї, добре знають свою роботу, так і інженери по самим дронам. Наскільки важко зараз воювати, тому що росіяни так само використовують дрони, і в них багато, велика кількість, вони в промислових масштабах їх виробляють. Оце питання щодо частот. Як часто і вам доводиться через забезпеченість російської армії РЕБами міняти частоти, і так само і росіяни, чи практикують вони це? Так, це взаємопов'язана практика. Ми можемо працювати на одній частоті тиждень, і на наступний тиждень нам вже повинно шукати інші частоти для того, щоб обійти їхній РЕБ. Можемо працювати місяць. Це все залежить від того, наскільки швидко вони знайдуть засоби подавлення. Так само і вони. Ми намагаємось максимально швидко знайти засоби, щоб унеможливити їхнє використання дронів для того, щоб вберегти наші передні лінії, нашу золоту піхоту, бо людей в армії не вистачає, особливо піхоти. Тому треба її берегти. А берегти ми її можемо допомогти, українці, от зараз QR-код перед вашими очима. Заходьте, донатьте, не буває маленьких донатів, і нашим військовим потрібно допомогти. Будь-який донат – це донат. Це наша підтримка для нас. І тим більше, я так гадаю, що купуючи дрони за ці гроші українців, і емоційну підтримку відчуваєте. Так, це дуже сильно мотивує те, що... Ми велика країна, ми один народ, ми можемо це робити разом. Чим ми будемо сплочені, єдині, тим ми швидше можемо перемогти. Пане Романе, а які підрозділи нині зосереджені? Тому що, аналізуючи зведення Генштабу, в мене складається враження, що вони всю техніку просто стягують на цей відтинок, де ви стоїте. Там стоїть в основі 10-й танковий полк. Він вже там дуже давно стоїть, я так розумію, техніки в них дуже багато. І туди постійно скупчуються підрозділи, як мотострілецькі, мотопіхотні, штурмові підрозділи. Тобто вони постійно туди насичують людей, техніку, насичують. В основі стоїть 10-й танковий полк зараз там. Розвідувальні дрони. От ми з вами кажемо про ті FPV-дрони. А яку вагу мають розвідувальні дрони? Навіть коли, як вам вдалося виявити, що колони йдуть? Розвідувальні дрони – це одна із, напевно, основних дронів, які в нас використовуються, тому що за допомогою мавіків коригується артилерія, коригуються міномети, уваги. Ведеться розвідка, ведеться дальня розвідка. Це наші очі. Тому чим в нас буде більше їх, тим швидше ми будемо виявляти та знищувати ворога. Плюс розвідувальні дрони використовуються не тільки для розвідки, але й ще для знищення живої техніки.
наша робота, як і впівішників, це знищувати тяжку та легкоброньовану техніку. Мавіки, розвідувальні дрони знищують піхоту, яка підходить до наших позицій. А ваші головні ворожі розвідувальні БПЛА – ланцети, орлани? Наскільки їх багато? На нашому напрямку їх велика кількість. Вони постійно в небі, вони постійно шукають нас пробіли в обороні для того, щоб з цим скористатися і просуватися далі, для того, щоб вирівняти фронт. Як можна їм протидіяти? Чи є така можливість? Засоби РЕБу, ті ж самі дрони, які збивають ці розвідувальні дрони, ППО, ну, тобто засобів, я думаю, що більш ніж достатньо. Село Костянтинівка. Яка там нині ситуація? Тому що я пам'ятаю, що вже кілька тижнів вони проривалися саме до цього села. Ситуація та надзвичайно тяжка. Звичайно, тяжка ворог. Ну, за останні тижні вже було 3 або 4 механізовані атаки, дуже таких потужних на це село, на село Костянтинівка. Але десантники стоять і кроку назад. Стоять, держать це село, тримають. Тобто ворогу не вдається його захопити. Там як кістка в горлі, це вже дійсно. Тобто, це якщо поначалу ми говорили, коли були перші там 2 штурми 57 одиниць техніки, ми говорили, як кістка в горлі не можуть прорвати. Але вони вже не можуть його захопити 3 місяці, використовуючи все, що в них є. Тобто, чому це саме це село для них настільки важливе? Для того, щоб їм треба вирівнювати лінію. Потрібно вирівнювати лінію. І якщо буде рівна лінія, це значно менше використання живої сили, техніки і засобів. Тобто, якщо вони так виступами зараз, як вони там стоять, тобто їм треба більше людей, більше техніки, більше, ну, більше всього їм потрібно, більше дронів, більше проводити розвідки. Тобто не можуть вони ніяк прорватися до цього села, не можуть як забрати, щоб вирівняти лінію і щоб далі йти вже на наступні населені пункти. Там далі йдуть уже Шкатеринівка, Антонівка, щоб на ці села. Росіяни підтягують свої сили на Курахівський напрямок, зокрема і в село Костянтинівка. І нашим десантникам я прошу допомогти, доєднуйтеся. Поки що тільки 25 тисяч гривень задонатили наші глядачі. Це один з найскладніших відтинків нині фронту. І ви стримуєте навалу, яка йде на Покровськ, правильно? Ну, якщо не втримати цей напрямок, наскільки це загрозливо і для Покровська? Ну, це флангова загроза. Вони будуть йти туди в сторону Селідова. Ну, це відкривається дорога більше на Запоріжжя з Курахового. Тобто це, ну, пряма дорога на Запоріжжя буде йти. Згадуючи останні штурми російські, скільки у вас є власний рекорд? Знищеної техніки. Чесно кажучи, в мене не було за цілю слідити, скільки було знищено техніки або живої сили. Це моя робота, і мені потрібно її виконувати для того, щоб зберегти життя своїх побратимів, своє життя і, ну, не допускати просування ворогу. Але скільки триває оцей бій для вас по часу? Скільки він може тривати? Може бути і цілий день, може бути і декілька годин. Наскільки автоматизовано це у вас особисто, всі ці дії? Наскільки складно керувати? Тому що ви маєте протидіяти РЕБу, при цьому не втратити ціль. Ціль рухається. У нас достатньо кваліфіковані екіпажі. Вже у нас є люди, які вже цим, я б сказав, вже живуть, напевно. Уже не один місяць, вони добре знають свою роботу, і працюючи з такими людьми, то воно якось легше. Бо ти знаєш, що поки ти керуєш дроном, тебе наведуть. Ну, побратим, який буде сидіти поряд тебе, він буде тебе коригувати по карті, куди ти летиш, спостерігати за тим, куди техніка їде, і він буде тобі підказувати. Тобто ви відчуваєте один одного навіть на дистанції, я правильно розумію? Ну, можна сказати так. Ментальний зв'язок. Ну, да, можна сказати так. Це більше, ніж брат? Ну, це побратим, це, напевно, вже як друга родина. Розкажіть за цю техніку, що ви сказали, що термінатор, що це дуже рідкісна бойова машина, так? Так, це бойова машина підтримки танків. Тобто вона там обзастачена кулеметами. Вона призначена для того, щоб виявляти позиції проти танкістів більше. Тобто, щоб танк іде, вона фіксує пуски, і тобто, щоб вона могла відпрацювати туди. Але не вийшло не відпрацювати, відпрацювали по ній цього разу. По вас, на вас полюють, я так розумію. З чого? І наскільки важливо от вберегти саме групу операторів БПЛА?
Ми для них як ще одна кістка в горлі. Ми не даємо їм просуватися, тому вони дуже хочуть нас знайти, вони дуже хочуть нас знищити. І цьому не можна допустити, тому що підготовка кваліфікованого пілота займає дуже багато часу. Скільки? Це не один місяць. Це потрібно пройти навчання. Потрібно зрозуміти, як воно все працює, потрібно вивчити всі ці карти, потрібно все знати, і це займає. І коли ти вже приїжджаєш після навчання, після цього на бойові, тобі потрібно ще декілька місяців для того, щоб адаптуватися до цього. Тобто, ну, це дуже великий проміжок часу і дуже багато коштів на навчання уходить. У вас є список, знаєте, цей список побажань? А що б ви виділили от в тому арсеналі дронів, те, що ви б хотіли отримати, тому що це найефективніше? Про що мрієте? Ну, мені б хотілося, щоб в Росії зник ВСРП, щоб можна було ефективно працювати, а наступне – це, щоб Росія просто зникла. А серед дронів що ви можете виділити? Які моделі? Зі своєї сторони я можу виділити це, звісно, FPV, так як я пілот FPV-дронів. І взагалі це розвідувальні дрони. Це те, що дуже добре працює в парі і доповнює один одного. А як це працює в парі? Нас коригує Mavic, як я вже до цього говорив. Мій побратим сидить напроти мене, дивиться стрім і коригує мене, показуючи, куди летить техніка. А я вже просто, знаючи карту, знаючи місцевість, прилечу туди для ураження. Є такі влучання, які ви вважаєте своїми найкращими, найуспішнішими? Що змінило б, наприклад, хід того ж самого штурму, переломним моментом стало, або принесло найбільшу користь? Да, таких, чесно кажучи, вистачає. За весь цей час, доки я знаходжусь в цій роті, то ми багато знищили техніки, багато ворога відступило, багато спалили. Ви підраховували? Ну, хлопцям не до цього, а ви підраховували? Ну, кожного дня підраховується знищена, пошкоджена техніка. Ну, кожного дня, звичайно, підраховується. Тобто, в кінці дня, тобто, після відбитого штурму, розвідники підраховують, скільки було знищено, скільки, ну, пошкоджено була техніка. От ці ж цифри, що я вам говорю, це від них. Тобто, за вчорашній штурм також, це вони мені дали, що 11 ББМ знищено, 3 танки пошкоджено, знищено 3 танки, один танк пошкоджений, 3 ББМ також пошкоджено. І окремо це ж термінатор пошкоджено. Це все цифри від них. Це все рахується, тобто, це все подається до, там, ну, старшому начальнику. Що вам вдається дізнатися щодо тилових резервів? Які їхні логістичні шляхи? І чи вдається нам теж діставати, щоб їх перервати? Так, звичайно, вдається. В нас ж є і засоби дальньої розвідки, не лише мавіки. Тобто це там типу крило. Вони, хлопці, постійно літають, постійно відслідковують їхні переміщення, точки накопичення, там логістичні якісь маршрути і постійно заносять туди вогневе ураження. Тобто це не гра в одну калітку, скажімо так, а дійсно, тобто наші теж крила літають, бачать, відслідковують і ураження наносять. Ви одразу були оператором БПЛА? Чи спочатку прийшли в 79-ту бригаду, а потім обрали саме бути оператором дронів? Коли ми прийшли з моїм найкращим другом 79-ту бригаду, це було на другий день повномасштабного вторгнення, спочатку ми потрапили в піхоту. Тобто, я знаю, як піхоті буває тяжко, коли вона сама. І наскільки їй стає легше, як морально, коли вони знають, що позаду є ті люди, які зможуть прикрити їх, які допоможуть їм повернутися додому, ну, як додому, повернутися в місце відпочинку, де вони зможуть взяти телефон, подзвонити своїм рідним. Це дуже сильно мотивує і допомагає. Я вам дуже вдячна, що сьогодні ви були в нашому ефірі. І дякую всім глядачам, які доєдналися до збору для десантників 79-ї Миколаївської бригади, тому що хлопці тримають оборону на найскладнішому відтинку фронту сьогодні. Гостями студії були оператор ударних БПЛА 79-ї окремої десантно-штурмової бригади на позивний «Магніт» та Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікації 79-ї бригади.